Доброго вечора, шановні телеглядачі. Вас вітає інформаційна команда телеканалу «Миколаїв». Як завжди у цій порі ви дивитесь телевізійні новини Миколаївщини. В студії Валентина Гурова. І далі коротко про основне. День визволення Миколаєва від нацистських окупантів городяни відзначили покладанням квітів та вшануванням героїв біля меморіала десанту Костянтина Ольшанського. 74 бійці 36-ї окремої бригади морської піхоти отримали ордери на землю. З середини квітня миколаївці платитимуть за водопостачання за новими тарифами. Скільки коштуватимуть послуги водоканалу? Капусник в Миколаївському академічному українському театрі драми та музичної комедії. Глядачам показали те, що відбувається за лаштунками. Вшанували героїв минулої війни та сьогодення. Миколаївці з нагоди визволення міста від нацистських окупантів поклали квіти до меморіалу десанту Костянтина Ольшанського. Там побувала і наша знімальна група. Пісні часів Другої світової, червоні гвоздики. Біля меморіалу зібрались і військові, студенти, громадські діячі. На жаль, вже не побачиш у такі дні ветеранів Другої світової. Через вік та стан здоров'я вони вже не мають змоги брати участь в урочистостях. Їм подяка від нашого покоління. Прийшли покласти квіти військові, які відбудовували Миколаїв у повоєнні роки. На той час були хлопцями, а потім вдягли погони. Я прослужив 28 років на кораблях. На тех, которые строил город наш Николаев. И поэтому всегда буду помнить героику освобождения этого города. И сам с России, но всегда Украина для меня с своими заводами. Ну, сейчас немного по-другому, но я думаю, что выражаю надежду, восстановится все. А тоді, в далекому 1944 році, солдати робили все, аби звільнити Миколаїв. Успіх Березнігуватської операції потрібно було закріпити. Ці березневі дні вписали в історію імена 68 десантників. А скільки ще солдат віддали життя за звільнення нашого міста? Минуло 73 роки. Сьогодні додатковий привід не тільки згадати поіменно загиблих, хто поклав життя за визволення і Миколаївщини, і Півдня України. Бо зрештою зараз ми фактично кожного дня вшановуємо ветеранів, учасників Березнова та Снігурівської операції, ветеранів 1-2 українського фронтів. Сьогодні прекрасна нагода поговорити про увічнення пам'яті у таких загальнонаціональних проєктах, як «Реабілітовані історії», як «Книга пам'яті України». Сьогодні я рада, що всі верстви населення зібралися, всі люди, які... Незважаючи на політичні якісь уподобання, але цей день нас навпаки поєднує, тому що Миколаївщину люблять, Миколаївщину цінять. І я впевнена, що такі дні дають поштовх для об'єднання всієї громади. Своє єднання підтвердили покладанням квітів до меморіалу десанту Костянтина Ольшанського. Звучав гімн, а люди йшли і йшли. Хай це єднання триватиме і після таких урочистих подій. Олена Міщенко, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. Олексій Савченко вручив ордери на отримання землі військовослужбовцям 36-ї бригади морської піхоти. Докладніше дивіться далі. Символічно, що саме сьогодні голова Миколаївської облдержадміністрації зустрівся з бійцями 36-ї бригади морської піхоти. Адже колись морські піхотинці під командуванням лейтенанта Костянтина Ольшанського почали операцію по визволенню Миколаєва від нацистських окупантів. Дуже важко завжди казати про якісь класні речі і відповідальні. Саме тому, що будь-яка подія сьогодні, святкова подія, яка сьогодні відбувається, вона, на жаль, відбувається сьогодні через те, що ми маємо втрати на нашому сході. Тому, на думку пана Олексія, так важливо підтримувати наших військових всіма способами. Такими маленькими кроками ми доводимо те, що сьогодні ми відповідаємо за наших військових, не тільки коли вони виконують своє бойове завдання, а ще й в тих умовах, в яких вони живуть. Це корисно для будь-якої родини. Наразі 74 морських піхотинці отримали ордери на землю. Подібна подяка від держави високо оцінюється кожним з військовослужбовців. Адже це чи не перша державна допомога за час дислокації бригади у Миколаєві.
Вона обов'язково там змінює настрій, дає можливість більш якісно виконувати бойові завдання, тому що військовослужбовець, виконуючи бойові завдання, розуміє, що його сім'я буде забезпечена вже ділянкою для сидівництва, вже можна там десь якось вийти з крутного становища там в майбутньому, можливо. Кільком військовослужбовцям Олексій Савченко вручив подяки за віддані справі захисту вітчизни. Зокрема, Максиму Пилипенку чоловік з 2009 року присвятив своє життя військовій службі, сам родом зі Слов'янську. Через подію у рідному місті переїхав до Миколаєва, де разом з дружиною винаймають житло та чекають на появу синочка. Земельну ділянку Максим поки не отримав, але не засмучується і радіє, що переїхав саме до нашого міста. Чесно, дуже приємно, бо коли приїжджаєш додому, то як сказати, мешканці мої області як-то дивляться на нас з негативної точки зору. У Маріуполі теж ми приїжджаємо, таке негативне ставлення, а приїжджаєш до Миколаєва, подяка, навіть діти, о, солдат, якось воно вже на душі радісно. Як наголосив голова Миколаївської облдержадміністрації, планується будівництво житла для військовослужбовців. Тож, можливо, Максим Пилипенко отримає власне житло в Миколаєві. Катерина Лисюк, Богдан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. В музеї підпільно партизанського руху на Миколаївщині в роки Другої світової війни відбулось відкриття документально-меморіальної виставки «Люди честі». Виставка присвячена сучасним героям, які стоять на сторожі вдень та вночі, зберігаючи суверенітет і цілісність нашої держави. Посвящена именно событиям 14-16 года, именно нашим бойцам, которые непосредственно принимают участие в антитеррористической операции сейчас у нас и защищают нашу страну. Необходимо, чтобы наши горожане, особенно дети, знали наших героев, знали, как все происходило в городе, какие события развивались, и гордились теми людьми, которые в этом городе воевали за свободу и независимость. Назва виставки «Люди честі» не випадкова. Багато наших земляків знаходяться у лавах Збройних сил України. Вони залишили свої домівки, аби всі інші українці могли спати спокійно. Втім, на жаль, повернутися їм не судилося. На спогади залишились лише світлини. Вони розповідають про повсякденне життя воїнів, допомагають поринути в їх тяжкі будні на передовій. Звісно, задело, що опять я бачу тих ребят, з которыми я служив, які вже не повернулися з поля бою. Це і Сережа Кривоносов, герой України. Звісно, больно смотреть на це все. Больно смотреть на матерів, які прийшли і бачать своїх дітей, які не повернулися, на фотографіях запечатлених. Це больно, звісно. Також на виставці презентували стенд, присвячений Миколаївському жіночому батальйону «Кікімори». В експозиції представлений одяг та маскувальна сітка, які дівчата виготовляють для бійців АТО, а також фото самих «Кікімор», як вони себе називають. Здесь, если вы обратили внимание, представлено очень большое количество фотографий. То есть мы хотели через лица людей показать ту боль, которую сейчас, к сожалению, переживает наша страна. И в то же время показать тех людей, которые, скажем так, это женский батальон «Кікімори», которые не остаются равнодушными и помогают нашим бойцам. Важливою складовою виставки є речі, на яких залишили свої побажання українські воїни, серед яких прапор України та гітара з підписами бійців. Я думаю, навіть ця гітара, навіть на неї так чуть навіть грустно дивитися, тому що я розумію, що десь на неї грали в якихось окопах флаг, на якому розписувались військовослужбовці, товариші, можна сказати. Ну і фотографії, звісно, героїв. Хотілося б, звісно, щоб всі знали їх. І їхню біографію, історію, і про їхні поступки більше розказували, більше таких місць, щоб було по Україні, щоб люди розуміли на самом деле всю глибину та ситуацію, яка відбувається зараз. Виставка відкрита для всіх городян, тож кожен може подивитися на героїв. Євгенія Голубова, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. І до подій на Сході. В зоні проведення антитерористичної операції, попри зменшення кількості обстрілів, спокій не настає. В районі проведення антитерористичної операції ситуація стабілізувалась, кількість обстрілів позицій Збройних сил України зменшилась. За добу зафіксовано 58 випадків відкриття вогню. Найбільшу кількість обстрілів ворог здійснив на Донецькому напрямку, де позиції в районі Троїцького він накрив вогнем 122-мм артилерійських систем. Поблизу Авдіївки, Троїцького та Луганського підрозділи російсько-терористичних військ гатили з мінометів 120-го калібру.
82-мм міномети, гранатомети різних систем та великокаліберні кулемети противник застосовував поруч Авдіївки, Кам'янки, Пісків, Новгородського та Луганського. На Маріупольському напрямку по опорних пунктах українських військ він гатив з мінометів 82-го калібру та гранатометів поблизу Красногорівки та Мар'їнки, а з крупнокаліберних кулеметів – по оборонцях Новогригорівки та Водяного. Морських піхотинців у Широкиному російські найманці обстріляли із зенітної установки, а по захисниках Павлополя та Гнутового бив ворожий снайпер. На Луганщині ворог гатив зі 152-мм артилерійських систем поблизу Новозванівки, а міномети 120-го калібру застосовував під Кримським. З 82-мм мінометів російські найманці обстріляли Новоолександрівку, а з протитанкових гранатометів – захисників Кряківки. Аби пригасити вогневу активність противника, наші військовослужбовці відкривали вогонь у відсіч. Двоє українських військових вчора загинуло, четверо отримали поранення, травмовано. Мистецтво вільних. Миколаївська філія Української академії лідерства презентувала новий проєкт арт-терапії для учасників антитерористичної операції. Докладніше у наступному відеосюжеті. Соціальний проєкт «Мистецтво вільних» діє 2 місяці. Ініціаторами створення такої арт-терапії стали студенти та куратори Української академії лідерства. Ми розуміємо, наскільки важливим для демобілізованих учасників АТО є емоційне відновлення та їх інтеграція в суспільство, в звичайне суспільство. І проте ж велика частина суспільства залишається осторонь, вони є байдужими до цих проблем. І ми хочемо таким чином залучити якомога більше жителів Миколаєва і показати, що малими кроками можна робити добро і можна робити якусь користь для суспільства. Спеціально для проєкту студенти Академії лідерства шукали військовослужбовців з родинами, адже основною метою була співпраця бійців з їх дітьми та дружинами, аби в такій творчій атмосфері плекати сімейні цінності. Було так, що приходили і діти, і дружини, то малювала, могли бути так, що батько малював зі своєю дитиною одну спільну картину, бувало так, що малювали, починав батько, а дитина завершувала, бо батько насачало терпцю. А бувало так, що всі разом малювали. Насправді дуже, дуже якось емоційно, гарно звучала музика і спілкування живе було. Тобто я думаю, що це було потрібно для цих людей. Як розповідають ініціатори, така арт-терапія допомагає військовим розкритися, показати себе, свою душу. Вони не всі є дуже говіркі, вони дуже багато з них є дуже мовчазними, і через творення щось на папері вони хочуть щось донести важливе для них. Наразі вже намальовано 15 картин. Наступний, четвертий етап арт-терапії для демобілізованих учасників АТО відбудеться 1 квітня в Центральній бібліотеці імені Марка Кропивницького. А вже 30 квітня всі роботи учасників арт-терапії будуть виставлені на аукціон. Катерина Лисюк, Богдан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. Вперше в Миколаєві стартував чемпіонат з футзалу за Кубок ВДВ. 8 команд десантних військових підрозділів з усієї України виборювали звання кращої в цьому виді спорту. Докладніше розкажуть наші кореспонденти. Вперше подібні змагання стартували у 2015 році у Житомирі в центрі командування повітряно-десантних військ. Потім на рівні командуючого і руководства ВДВ було прийнято рішення проводити кожен наступний чемпіонат в городе, в котором расположена бригада, победитель предыдущего. Поскольку Николаевская бригада стала чемпионом прошлого чемпионата, соответственно, этот чемпионат проходит в городе Николаеве. До нашого міста з'їхали збірні високомобільних десантних військ Збройних сил України, серед яких команди зі Львова, Краматорська, Миколаєва, Дніпра та Житомира. Змагання, взагалі, це важлива частина, як би сказати, розвитку кожного військового, для військовослужбовця і взагалі людини. Такий турнір, він є одним із показників фізичного розвитку, а також це боротьба між ВДВ, а ви знаєте, що ВДВ – це є еліта. І тут, хто виграє, то вважається найкраще, найсильніше. Миколаївська міська федерація футболу всебічно сприяла організації спортивного свята. Допомогли не тільки з кваліфікованим суддійством, а й з облаштуванням спортивної зали. Ще місяць тому приміщення для змагань 79-ї бригади виглядало не надто привабливим, аби приймати гостей. Я знаю, що їм дуже важливо, що вони постійно участвують в наших турнірах.
среди не только воинов АТО, а и среди обычных спортсменов. И ну, я думаю, что это эмоции, задор. И мы еще турниры проводим для них отдельные. Вот, но я вижу, что им это важно. Это и спортподготовка, и общение, и восстановление после того, как они возвращаются, скажем, с войны. Миколаївська команда «Десант» існує вже кілька років. Бійці часто беруть участь у різноманітних спортивних змаганнях, мають багато нагород. Окрім того, що наша команда завоювала минулорічний кубок, Віталій Змага, капітан «Десанту», отримав звання кращого гравця сезону. У нього свій рецепт перемоги. Для молоді, звісно, фізика найголовніше, а ребята, які вже поіграли давним-давно, то техніка присутствує, значить все вийде. Надо чуть-чуть техники иметь, мастерства, то есть маленький участок поля, на котором надо разобраться и отдать точную передачу или забить гол. Згуртованість та техніку нашої команди відзначають інші учасники чемпіонату. Та всі учасники змагань налаштовані лише на перемогу. Наразі сьогодні і завтра відзначатимуть найсильніші команди у групах. А вже 31 березня відбудуться фінальні матчі, за результатами яких розподілятимуть призові місця та визначиться команда-переможець. Євгенія Голубова, Катерина Лисюк, Богдан Іванов. Телевізійні новини Миколаївщини. Від 15 квітня населення сплачуватиме за послуги водопостачання та водовідведення за новими тарифами. Про це на брифінгу представників комунальних підприємств повідомив генеральний директор КП «Миколаївводоканал». Для подальшої ефективної роботи підприємства необхідні економічно обґрунтовані тарифи, інакше поступовий занепад виробничої інфраструктури. Саме через це і відбувається невчасне відновлення пошкоджень мережі. Не вкладаються гроші. Не то, чтобы в развитие, в реконструкцию, не вкладываются максимально эти деньги даже в насущный ремонт. Насущный ремонт тот, который заложен в инфраструктуру. Від 15 квітня тариф на послугу водопостачання та водовідведення складатиме 14 гривень 89 копійок за один кубометр. Однак прийняття нового тарифу від середини місяця створює певні труднощі у підрахунку кінцевої суми за повний квітень. Сейчас разрабатывается специалистами алгоритм, как это будет сделано для того, чтобы это было честно. То есть и этот алгоритм, он появится на нашем сайте, он появится на нашей страничке в Фейсбуке, станет общедоступным. То есть все средства массовой информации смогут это взять. Також із 15 квітня у абонентів «Миколаївводоканалу» з'явиться можливість передавати показання лічильників води за допомогою вайберу, не очікуючи відповіді оператора. Окрім цього, місцева влада контролюватиме відновлення поточних пошкоджень. Предприятие получило поручение в течение одного месяца закрыть все перерытия, которые существуют у нас. Это жесткий план, мною это будет контролирован, этот план. Отже, яким чином сплачувати за водовідведення та водопостачання за квітень, можна дізнатися згодом. Слідкуйте за новинами. Ганна Бадіна, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Як впливає процес децентралізації на освітянську галузь? Чи загрожує сільським школам закриття? Про це йшла мова на відкритому засіданні громадської студії «Стратегія розвитку освіти в окремих територіальних громадах». Відповіді на ці запитання намагалась отримати і наша знімальна група. Децентралізація вже охопила значну частину сільських населених пунктів. Вони об'єднуються і, як наслідок, об'єднують свою інфраструктуру. Громади рахують кошти, переглядають і функціонування дошкільних навчальних закладів та шкіл. Освітяни вийшли зі своїми пропозиціями. «В першу чергу пропонуємо райрадам і створеним ОТГ, і тим, що створюється, на перше місце поставити права дитини. Дитина має бути постійному розвитку, постійному. Дитина не може чекати рік чи два, поки хтось подумає, перерахує і буде створювати позашкільні заклади». Тут постає питання доцільності малокомплектних дитячих садочків та шкіл. Не секрет, що вони стали на межі закриття. Утримувати приміщення вимагає від громад додаткових витрат. Але є певні норми, яких потрібно дотримуватись. «Дитина дошкільного і початкового віку повинна мати навчальний заклад поруч з дитиною. Це однозначно, тому що це дуже багато фізіологічних потреб, процесів, які ми не маємо права ми це порушувати. Є окремі ситуації, де в селі, наприклад, три дитини, а дитячий садок в сусідньому селі, це треба дивитися по конкретним випадкам».
Не обійшли увагою методичну службу. Вчителі з районів повинні отримувати оцінку своїй роботі. Її надають досвідчені методисти. Для нас дуже важливо визначитися, якою буде модель освіти взагалі і методична служба, зокрема, на Миколаївщині. Тому для нас дуже важливо, що сьогодні під час відкритої громадської студії ми зробимо спробу відкомунікувати це питання, визначитися, які стратегії, які можливі моделі утворення нових структур управління освіти і, безумовно, визначити роль методичної служби. Обговорили соціальне партнерство в умовах децентралізації, процес утворення опорних шкіл та їх фінансування з бюджетів різних рівнів. Олена Міщенко, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. Комплексний семінар на тему «Умови праці та охорона праці, дотримання законодавства про працю та зайнятість в закладах та установах освіти» відбувся у Управлінні державної праці. Семінар організували для фахівців відділів освіти, представників шкіл, дитячих садочків, вищих навчальних закладів. Питання будуть висвітлюватися з охорони праці, з питань оплати праці і також з атестації робочих місць умов праці. Метою заходу є забезпечення системного підходу в управлінні праці в освітніх закладах. У семінарі взяли участь працівники освітніх закладів з усієї Миколаївської області. Кожен міг поставити хвилюючі його питання, підвищити свою кваліфікацію. Перш за все, мене цікавить питання атестації робочих місць, кухарів, там, техпрацівників, кочегарів. Я буду цікавитися цим питанням. Ну і зараз одночасно питання техніки безпеки теж актуальне. Сконцентрували увагу саме на проблемі нещасних випадків серед дітей та запевнили, що в установах та закладах освіти обережність, як і відповідальність – найголовніше. Діти травмуються частіше в нас. У нас 237 випадків травмування дітей в минулому році було. Оце такі травмування. Саме головне, що тут є моменти такі, що всі працівники в нас застраховані, діти не мають страхової. Якщо травмуються, вже, значить, оформляються акти, розслідування проводиться, як обично. І хто, якщо може, надає допомогу. Розповіли про порушення та недоліки, які найчастіше трапляються в освітніх закладах. По-перше, це відсутні плани графіки проведення чергових навчань з охорони праці, не проводяться чергові навчання з охорони праці працівників, які здійснюють роботи підвищеної небезпеки, керівники підприємств не отримують дозволи на експлуатацію обладнання підвищеної небезпеки та на виконання робіт підвищеної небезпеки. Євгенія Голубова, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. Пожежа на одному з найбільших ринків Миколаєва. Зайнялась косметика, а залучені були 3 одиниці техніки. Подробиці у відеоматеріалі. До служби порятунку за номером 101 від очевидців надійшло повідомлення про пожежу в торговельному кіоску на вулиці Будівельників. На місце прибули 2 відділення 4-ї державно-пожежно-рятувальної частини по охороні Інгульського району міста та чергова зміна оперативно-координаційного центру Головного управління ДСНС України в Миколаївській області. Прибувши на місце, рятувальники встановили, що в приміщенні зайнялись косметичні товари та побутова хімія. Пожежу на площі 30 квадратних метрів було ліквідовано за півгодини. Для гасіння задіяли 3 одиниці техніки та 10 чоловік особового складу. На місці працювала і слідчо-оперативна група поліції, тож причини загоряння встановлюються. І до подій культурних. В день свого професійного свята Миколаївський академічний український театр драми та музичної комедії відкрив для глядачів те, що досі було за лаштунками. Що саме відбувалось в театрі, знають наші кореспонденти. Капусник – так називають святкові заходи, які організовують театральні колективи для себе і працівників закладу у різні святкові дні. Явище звичне, але цього року Миколаївський муздрам не припиняє дивувати глядача. І святкового дня не лише для акторів, а й для глядачів. В театральному сквері зібрались шанувальники творчості цього колективу. Там їх пригощали традиційними пиріжками з капустою, соком, а супроводжувалось спілкування музикою. Це центр української культури, звісно, в першу чергу, це центр української культури. У них традиції багаті, великі, дуже хороший театр,
Я думаю, у них еще прекрасное будущее. Успехов творческих, больших, так хорошего настроения им тоже, не только нам. Всего самого-самого лучшего. Это заведение, куда ходит народ отдохнуть, посмотреть что-то интересное. Ну, это у нас одна из самых ярких культурных точек в Николаєві. У першому відділенні глядачам показали уривки з капусників. За словами художнього керівника Миколи Берсона, йшли на це крізь страх. Адже це театральні жарти і не були впевнені, що глядач зрозуміє. Проте вже в перші хвилини стало видно – присутні в захваті. Ну, этот сезон необычный для нас. Я обратился к коллективу с просьбой, говорю, мы же говорим, что это юбилейный сезон, а что Международный день театра – это день театра, актера и зрителя, потому что театр не может существовать без своего основного элемента, это составляющего своего, это зрителей. Поэтому решили сделать такой вот подарок нашим зрителям. Подарунком для всього колективу стало нагородження орденом за заслуги першого ступеня директора театру Миколи Семеновича Берсона. Тепер він повний кавалер цього ордена. Валентина Гурова, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. І на цьому в нас всі новини. Ми прощаємось з вами до наступних зустрічей на телеканалі Миколаїв. Бережіть себе та своїх близьких. До побачення.